Чи все було викопано братська могила і там захоронені ці тіла вбитих росіянами, російськими солдатами. Йшли там, їх просили, російських солдат, щоб вони дали можливість поховати їх. Вони сказали, що ми можемо працювати тільки в цьому квадраті і далі не виїжджати, бо там стоять інші дивізії, і вони з ними не мають зворотнього зв'язку. Якщо нас там застрелять, то через це, виходячи з цієї ситуації, збирали тут, в цьому квадраті, і ховали. А зараз проводимо, достаємо ці тіла, ідентифікуємо і будемо доправляти їх ще до моргу, а потім ховати так, як по-людськи. Когда вы узнали, что он здесь? Вот только что. Посмотрели тело. Так, открывали. Видел, что он здесь. Я бы сказал, он мастер на сервис. Особенно гениальный электрик. Поэтому, ну, хороший человек. Я думаю, этого достаточно.